План миру тепер у Брюсселі. Український президент розповідає про його деталі європейським лідерам. І одразу два саміти цими днями стартують у бельгійській столиці. Рада Європи проводить спецзасідання, а Північно-Атлантичний альянс збирається на рівні міністрів оборони і проведе Раду Україна-НАТО. Всі деталі зараз нам розкаже Михайло Прудник, політолог і керівник міжнародного відділу служби новин П'ятого каналу. Михайле, чого перше чекають від українського президента і як реагують на стратегію примусу Росії до реальної дипломатії? Насправді, у Володимира Зеленського була можливість виступити на Раді Європейського Союзу, зустрітися з Шарлем Мішелем і представити європейським лідерам план миру, який український президент напередодні презентував у парламенті. Ну і тож європейські лідери змогли почути, що саме пропонує Україна і як змусити Росію до дипломатії і примусити її до переговорів щодо миру. Ну і за словами українського президента, 18 лідерів схвально оцінили ті ініціативи, які зараз пропонує Київ, і 18 лідерів готові підтримати цей план миру. Водночас далі ось ці деталі, які презентував український президент, багато лідерів захотіли почути конкретні деталі і детальніше працюють нині з кожними країнами. Ну і це, зокрема, допоможе Україні в отриманні отої необхідної як економічної і фінансової підтримки, так і військової підтримки, на яку Україна зараз очікує. І, за словами Шарля Мішеля, зараз, почувши ось ці слова, європейські лідери, європейські країни мають, по-перше, пришвидшитися у виробництві озброєння, ну і збільшити ту кількість озброєння, яку вони обіцяли і яку Україна потребує і зараз потрібно передати Україні. Давайте почуємо. The EU, we are on your side. ЄС на вашому боці, скільки це буде потрібно? Ми знаємо, що вам потрібна додаткова підтримка, додаткова військова підтримка та більше фінансової підтримки. Саме зараз. Це терміново, це необхідно. Ми ухвалимо правильне рішення, щоб побачити, як можемо прискоритись, як докласти більше зусиль для негайної підтримки народу України з військової точки зору і з фінансової. Ми пропонуємо розмістити на українській землі пакет стримування, який або змусить Росію брати участь у реальних мирних переговорах, або дозволить знищити їхні військові об'єкти. Це підхід «мир через силу» для цього пункту. І йдеться про відповідний ракетний пакет. Якщо ми почнемо зараз і будемо дотримуватися плану перемоги, ми зможемо завершити цю війну не пізніше наступного року. Говорили також і про надання Україні далекобійної озброєння та можливість вдаряти ним вглиб Росії. Це є одним із елементів плану миру, який представив український президент. І для того, щоб у Росії більше не було бажання завдавати ударів по Україні, а європейські партнери, які захочуть би інвестувати в українську економіку, почувалися безпечно. Ну, поки що ці консультації тривають, поки що згоди щодо надання Україні далекобійного озброєння серед деяких партнерів рішення немає, але ці консультації тривають і, ймовірно, ті переконання, ті аргументи, які представила українська делегація, їх таки почують. Михайле, там у плані перемоги, який презентував президент Зеленський, першим пунктом одразу йде запрошення до НАТО. Не членство, а запрошення. Вже була реакція західних ЗМІ, що, можливо, це поки не буде здійснено, то яка підтримка мінімальна може бути від Альянсу для України? Насправді, про підтримку України говоритимуть і на сьогоднішньому засіданні міністрів оборони країн НАТО. Варто додати, що це перше засідання, на якому головує новий генсек НАТО Марк Рюте. Ну і тут варто ще додати, що саме у ці дні мала б відбутися зустріч у форматі Рамштайн, яка мала б сильно посилити позицію України саме в постачаннях озброєння, ухвалити нові рішення щодо пакетів, які потрібні Україні. Однак ця зустріч через вибори у Сполучених Штатах довелося перенести, і варто зазначити, що вона таки відбудеться, але зараз зустрічаються міністри оборони, і вони говоритимуть як про план миру, який презентував український президент, і як можна вже на цьому етапі, поки немає повної згоди серед партнерів, але на рівні міністрів оборони посилити ось ту військову підтримку, якої потребує Україна. Ну, і зокрема, і розглянуть, що потрібно для цього, для того, щоб план миру уже наближати і прямо із сьогоднішньої зустрічі. Давайте почуємо.
Ми побачимо і детальніший план, але ми підтримуємо план перемоги. Ми вважаємо, що Україна повинна перемогти державу-агресорку. Це для всіх нас важливо. Йдеться про ширші наслідки. Якщо ми не інвестуємо в підтримку України стільки, скільки можемо, витрати у майбутньому будуть більшими. Ми, як прихильники України, повинні зробити все можливе, щоб посилити нашу підтримку найближчим тижнями і місяцями. Маємо більше тиснути на Росію, щоб забезпечити перемогу України, тому що захист Європи починається саме там. Українці борються за ті ж цінності, ті ж переконання, ті ж свободи, що й ми. І наш обов'язок – бути з ними стільки, скільки буде необхідно. Ну, і тут варто додати, що, звісно, всіх цікавить перший пункт плану миру – це запрошення до НАТО. І в генерального секретаря НАТО прямо поцікавилися, коли ж Україна може отримати це запрошення, коли може стати членом Альянсу. Він від конкретної відповіді спробував уникнути, однак зазначив, що Україна неодмінно стане або 33-м, або 34-м членом НАТО, і країни НАТО мають зробити все можливе, щоб цей момент якомога швидше наблизити. І він сам, Марк Рютте, теж в цьому заохочений. Але конкретної відповіді ми поки що не почули. Почуємо Марка Рютте. У майбутньому НАТО матиме 33-го або ж 34-го члена. Мені здається, що це буде Україна саме як 33-й член, але, можливо, хтось інший зробить це раніше. Але Україна буде членом НАТО в майбутньому. Це те, що ми вирішили у Вашингтоні. Тож питання в термінах. Ну, ймовірно, це будуть говорити також і на Раді Україна НАТО, яка відбудеться в другій половині дня, яку на ній буде представлений Україну представлятиме міністр оборони Рустем Умеров. Ну і тут варто додати ще одну невеличку ремарку. На підсумковій прес-конференції Володимир Зеленський розповів, що оскільки Будапештський меморандум не виконують ті країни-гаранти, які його підписували, то зрозуміло, що єдиною гарантією нині для України є НАТО, або ж повернення до ядерного статусу. Таким чином, або ядерний статус знову, або НАТО, підсумував український президент. Дякую тобі дуже, Михайле. Михайло Прудник був з нами, політолог і керівник міжнародного відділу служби новин 5-го каналу, і детально розповів нам про брюссельське турне Володимира Зеленського, який цими днями презентує план перемоги для Європейського Союзу і про засідання Ради Україна НАТО, яке теж стартує у Брюсселі. Дякую, президент Зеленський. Я представляю Reuters. Ви представили свій план перемоги. Якщо ваші партнери не нададуть вам все, що ви хочете мати в рамках цього плану, чи це означає, що перед Україною буде стояти поразка? Дуже дякую. Чи можу я відповідати? Українською так є переклад. Please, if it's not difficult for you to use. You have channels with translation here. Okay, thank you so much. Дякую за те, що є можливість сьогодні нам поспілкуватись. Дякую за ваше запитання. Що стосується, наскільки я зрозумів, щодо партнерів, якщо партнери сказали або сказали сполучені. Якщо партнери відмовлять, так. Якщо партнери відмовлять, передусім. План перемоги – це документ, який посилює Україну, дає можливість Україні бути сильною, і це не тільки поле бою, безумовно, передусім важливо посилювати наших бійців, але безумовно це посилює геополітично, це визначеність України, тому що перший пункт, наприклад, це invitation to NATO, це визначеність для нашого суспільства. І коли я кажу «посилює», іноді люди плутають, вони думають, що тільки про зброю. Ще раз, підкреслюю, під час війни зброя дуже важлива. Але наша зброя найголовніша, і ми це змогли довести з початку війни, це наші люди. Як можна посилювати людей?
не тільки зброєю, а впевненістю, визначеністю, що буде завтра з ними, що буде з їх країною, що буде з їх містом, селом, що буде з родиною, що буде з їх дітьми, в якій країні вони будуть жити після війни. Вони віддають найдорожче життя рідних, близьких. Де вони будуть жити? Чи будемо ми в НАТО? Це безпекова парасолька. І на сьогодні надійна. А на практиці сьогодні ми бачимо єдине надійна для всіх нас. Тому що буде, якщо наші партнери не нададуть нам пункти або не підтримують план? В плані є і зброя, і посилення invitation, а також є економічне посилення, знов-таки визначеність, що тут будуть інвестиції, що наші ресурси будуть захищені, що вони не діставатимуться Росії або їх союзникам. Це про це. І якщо не дадуть, нам буде дуже складно. І це такий буде privilege from the world to Russia. Слабкість України – це сила для Росії. І я думаю, це буде великою помилкою. Так, ми можемо говорити про те, що, як ми сказали, про те, що invitation to NATO, а також, наприклад, пакет стримування, пакет далекобійної зброї, ми можемо все це мати превентивно. Тобто це ще не членство в НАТО, так, це invitation, але це ознака, що ми там будемо, що Україна не наодинці. А також із зброєю, із пакетом ракет. Перед тим, як застосовувати цей пакет, завжди є можливість дати сигнал, що давайте зупинимо війну. Зупиняєте війну. А якщо ви не хочете її зупиняти, значить у нас є сила, якою ми спроможні вас зупинити. Here, please, First Row TV channel, Inter. Ukraine. Inter, український канал. Маю запитання. Ви у своєму виступі на Євророді сказали, що план перемоги є таким містком до другого саміту миру. Скажіть, будь ласка, хочу уточнити, чи означає це, що без виконання пунктів плану перемоги, наприклад, без запрошення України до НАТО, не можна буде провести другий саміт миру? Ні, це не так. Це не так. Ми готуємо саміт у будь-якому випадку. Просто питання, коли всі наші партнери хочуть, щоб на другому саміті миру, окрім документа, який підготовлений по всіх пунктах щодо формули, щоб там була Росія, щоб представники були Росії. На мою думку, Україна має бути там сильною. Але, як сказав ваш колега, тільки що, а що буде, якщо не дадуть? Ми все одно будемо боротися і все одно будемо відстоювати свої інтереси і свої права, але при цьому ми все одно будемо готувати другий саміт. Це різні речі. Просто наші позиції на другому саміті, коли там буде все підготовлено і будуть представники Росії, наші позиції будуть, я вважаю, набагато слабкішими. Next question, please. Euronews there at the back. Наступний Euronews. Дякую, президент Зеленський. Ви розкажіть про реакцію на ваш план. І за останні тижні, чи у вас є були ознаки щодо використання довбойної зброї? Чи у вас був шанс зустрітися з Віктором Орбаном? І якщо був такий шанс, розкажіть про те, як він пройшов, ця зустріч пройшла. Дуже дякую. По-перше, сьогодні, я дякую за запрошення президенту Мішелю. Сьогодні у нас була дуже продуктивна розмова з усіма членами Європейського Союзу, з усіма колегами. 18 з них коментували план перемоги. Я дуже вдячний, що в мене була закрита частина розмови з союзниками. І після нашої дуже відвертої розмови, в принципі, більшість... Так, ми починаємо працювати з цим планом, але більшість тих, хто виступав,
були повністю на боці підтримки плану перемоги. Я радий, що вони почули від мене деякі деталі. Я радий, що наша команда буде працювати далі. Що стосується деяких членів серед наших союзників, я до цього почав комунікувати з ними деякі пункти плану перемоги, тому що від їх волі залежить посилення нас такими деякими елементами, які в закритому додатку. Це в більшості своїй стосується, відноситься до далекобійної зброї. І тому у мене були зустрічі із президентом Байденом, із прем'єр-міністром Стармером, канцлером Шольцем, президентом Макроном і прем'єр-міністром Мелоні. Це не значить, що вони дуже особливі. Я до всіх союзників ставлюся однаково і дуже вдячний, тому що всі в своєму союзі підтримали наш рух до ЄС і кандидатство, і підтримували нас різними пакетами, різними і фінансовими, і мілітарі, і гуманітарними з початку війни. Але ці країни мають великий вплив на те, щоб посилити нас далекобійною зброєю або ні. І з ними у мене були окремі зустрічі. Я вам так скажу, серед тих країн, з якими я говорив про далекобійну зброю і про застосування, серед тих країн, з якими я говорив саме про це, були і позитивні сигнали дуже. Але ми повинні розуміти, що ці країни хочуть союзу всередині між ними щодо надання можливості Україні застосовувати цю зброю. І ось така дуже непроста ситуація. Я думаю, ви розумієте. І ми б дуже хотіли, щоб Сполучені Штати, як головний донор в оборону України, щоб вони були позитивні і більш рішучими. Для нас це важливо. З Віктором Орбаном, з приводу Віктора Орбана, я його бачив серед всіх інших лідерів. Ми привіталися. Я вважаю, що це вже непогано. Next question, please. Укрінформ. На питання українське. Дякую. Президент, ваш план передбачає економічну складову. Як ця складова була сприйнята нашими партнерами по Євросоюзу, особливо в частині того, що стосується розробки та експлуатації українських сировинних матеріалів? Наскільки такі проекти є вигідними для України і чи не є це своєрідною компенсацією для країн ЄС за вже надану допомогу? Дякую. Це економічний захист. В цілому це економічний захист Європи, українського ресурсу, української економіки і української можливості, куди інвестувати західним партнерам. Захист, тому що якщо Росія окупує, а я говорив, що з 2014 року ще починаючи, ви знаєте, що великий басейн вугілля, так, Донбас був окупований, велика кількість шахт були окуповані Російською Федерацією. Ми втратили великий басейн, і це належало по праву Україні, і потім був великий дефіцит. Ми в той час говорили з Польщею вже в час повномасштабної війни, коли, пам'ятаєте, да, була енергетична криза в цілому в Європі, і тоді був дефіцит в Європі із вугіллям тощо. Ми не могли допомогти нашим партнерам через те, що у України у самій почався дефіцит цим. А тут сьогодні Росія знаходиться до деяких наших корисних копалин в 100 кілометрах. Так, ніхто не дасть їм захопити це, але якщо партнери не будуть нам допомагати, шанси збільшуються. Їх захоплення. А якщо вони захоплять, це вони разом з іншими своїми союзниками, потенційними союзниками. Тому це дуже небезпечно. Це не торгівля чимось.
Це повинно бути win-win. Це економічна безпека для України і це економічна безпека для Європи. Євросоюзу, передусім, членом якого Україна має бути. Okay, let's have somebody from this part. Yes, please. Tell us your media. Thanks a lot, Tomas Kuczka, Frankfurt. Дякую, пане президенте. Ми знаємо, що для того, щоб отримати запрошення до НАТО, вам потрібно запевнити президента Сполучених Штатів. Ви говорили про це з президентом. Чи ви отримали будь-який натяк на тому, що він може змінити свою думку, можливо, після виборів, якщо переможе Камала Херріс? Що ви відповідаєте тим скептикам, які кажуть, що розмінна монета єдина, яку мусить мати Україна з Росією, то це буде членство в НАТО, оскільки ви не можете торгувати окупованою територією з Росією, скажімо, це не буде козирна карта. Яка ваша відповідь на цей аргумент? Дякую. Передусім, я хотів би вам сказати, що щодо НАТО, я говорив з президентом Байденом, також з Камалою Харріс і з Дональдом Трампом. Для нас дуже важливо, щоб ми були посилені. І перший крок – це invitation. Але це говорить про те, що в майбутньому ми будемо членами НАТО, розуміючи, що це може статися після війни. Ми не знаємо, коли буде закінчення війни, але я підкреслюю, чим сильніше ми будемо, тим швидше буде дипломатичне рішення щодо закінчення і справедливого миру. НАТО – тематика сенситивна для Сполучених Штатів Америки. Весь цей час вони вважали, що НАТО – це втягування Альянсу у війну. Навіть запрошення для України в НАТО – це начебто такі червоні лінії. А на мою думку, юридично – ні. І це несправедливо. Якщо ви дійсно хочете, а не тільки говорите, що Україна буде в НАТО, і що вона дуже важлива для безпеки європейського континенту, то це повинно співпадати з діями. Слова повинні завжди йти разом з діями. І тому invitation, я вважаю, ніякі не червоні лінії. І з ким? З вбивцею червоні лінії. Так ось, invitation – це саме превентивний крок. Показати, що не Путін змінює курс всього світу, а навпаки, весь світ готовий змінювати того чи іншого агресора, який починає жити поза світових правил. І тому для мене це питання важливе, і як я вам сказав, я обговорював з усіма. Я можу вам навести приклад моєї розмови щодо питання НАТО. Сьогодні я просто вже це сказав лідерам, і я думаю, що це зрозумілий приклад. Я говорив з Трампом про НАТО, тому що в медіа були різні сигнали щодо відношення щодо НАТО, щодо України в НАТО тощо. Я наводив приклад Будапештського меморандуму. Мені здається, це зрозумілий приклад. Україна мала Будапештський меморандум. Там були ядерні держави. Найбільші держави в світі, які мають вплив, які мають ядерну зброю. Серед цих країн, безумовно, були Сполучені Штати Америки, Китай, Росія, Франція. Безумовні великі гравці, які мають ядерний потенціал. Чому з ними умовою було для України віддати ядерну зброю? Дуже великий об'єм, який був у України в той час. Віддати ядерну зброю і за це
Цей документ, а значить партнери, які там є, гарантують що? Територіальну цілісність і суверенітет незалежній Україні в міжнародно визнаних кордонах на 1991. Так? Так. Ось що було в документі. І якщо Росія порушила цей документ, хоча вона є і була, гарантером цього меморандуму, то як можна вірити в цей документ? І як можна вірити всім партнерам, які гарантували збереження нашої територіальної цілісності і суверенітету? А відповідь дуже проста. Чи це працює? Ні, цей документ не працює. Чи працюють домовленості інших великих партнерів з Росією? Ні, не працюють. Тобто це не тільки домовленості були України з Росією, а України з усіма партнерами. Значить, в цілому всі ці домовленості не спрацювало. Хто з цих великих країн, всіх ядерних держав, хто з цих країн постраждав? Всі? Ні, одна Україна. Хто віддав ядерну зброю? Всі? Ні, одна. Хто? Україна. Хто сьогодні воює? Україна. І тому виходить у нас так. І в розмові з Дональдом Трампом я йому сказав, у нас виходить так, який же вихід? Або у України буде ядерна зброя, і тоді це для нас захист. Або ми повинні мати якийсь альянс. Окрім НАТО, на сьогодні ми не знаємо дієві альянси. Країни НАТО сьогодні не в війні. Країни НАТО не воюють. Країні НАТО люди всі живі, слава Богу. І тому ми обираємо НАТО, не ядерну зброю, ми обираємо НАТО. І я вважаю, що мене почув, в даному випадку Дональд Трамп почув, що він сказав, у вас справедливі аргументи. Мені здається, це важливо. Щоб війна ця йде давно, що Путін це робить давно, захоплюючи нас. Він спочатку енергетичну незалежність нашу поламав, а потім вже і територіальну цілісність. Тобто це давно. Вплив на всі державні інституції в Україні були Російською Федерацією. Візьміть деталі наших розвиток. Нашої служби безпеки в усіх правоохоронних органах України були представники Російської Федерації. Це і є втрата суверенітету, а потім вже території завдяки повномасштабному вторгненню. Дякую. We have a couple of more questions, please. Norman, Wall Street Journal. Thanks a lot. Дуже дякую, Лоренс Норман. Якщо я можу, пане президенте, запитати, що ви щойно сказали, Дженні Ванс сказав, НАТО не для України, не буде НАТО. Тобто ви кажете, що від президента Трампа ви почули, що він відкритий, можливо, до НАТО членства України, чи це занадто далеко, вже так я пішов. І другий питає, чи може ви підтвердити, що Україна дійсно має достовірну інформацію, що всі ці 10 тисяч корейців, північних корейців, які будуть на Україні, може це змінити хід війни? Я хочу, не хочу далі поглибити з деталі в діалог мене і Дональда Трампа, тому що це було між мною і ним. Але я от сказав, що ми поговорили про НАТО, і це було саме так, як я сказав. Я навів аргументи, і він сказав це, він погодився з моїми аргументами. Тобто це він погодився з моїми аргументами. Ось це що означає. Потім з паном Венсом я не зустрічався, не говорив з ним. А ви потім мене запитали про північнокорейських солдатів. По-перше, у нас є інформація від нашої розвідки,
що дійсно це є велика проблема, що, по-перше, вже офіцери північнокорейські вже знаходяться на тимчасово окупованих територіях України, і вони тренуються спільно і тренують російських солдатів. Не знаю, яка кількість офіцерів, але далі дані розвідки, що Росія розраховує на таке підсилення, оскільки Росія не встигає з мобілізацією, забагато вон втрачає втрати на полі бою і він не хоче, він знає, що настрої такі, що проти в суспільстві мобілізації. Саме тому він шукає зовнішньої підтримки. І я знаю, що є такий так намір підготувати 10 тисяч солдатів з різних країн, з різних родів військ, перепрошую, з різних родів військ, з наземних сухопутних сил. Так, тобто цілу бригаду, тобто він не лише піхоту хоче залучати, а також спеціалістів різних родів військ, тактичних. І те, що ми знаємо, що зараз вже Північна Корея готує контингент, щоб відіслати і бороти, щоб вони воювали проти України. Це дуже нагальна річ, дуже нагальна. Я говорив про це з Сполученими Штатами. Я говорив вже з низкою лідерів, що це вперше, це офіційно. Це вже фактично офіційно факт підтвердження того, що друга країна втягується у війну і поруч з Росією буде воювати проти України. Іран, ви знаєте, в якості контингенту, тому що ви знаєте, що Іран вже надавав Росії і ракети, і дрони, БПЛА, але не контингент. А тут це вже такий крок серйозний у війні, втягнення контингенту. Може, я запитав, я не знаю, чи є хтось є з європейських агентств, як ЕФА, ДП, Франс Прес, ДПА? Марс, я представляю DPA, німецьке агентство. Пане президенте, ключові моменти вашого плану перемоги – це таке м'яке SWIFT, м'яке запрошення до НАТО, посилення України в військовому плані. І ми знаємо, що німецький канцлер якраз він є превентивно діє проти обох рішень. І проти чи як ви думаєте, можемо це змінити думку Олафа Шольца? Ви сказали, що чанцлер проти двох рішень і використання дальнобійної зброї Росії. Ви сказали, так, ми багато разів розмовляли з канцлером про таку можливість допомогти нам з дальнобійною зброєю. По-перше, на сьогодні вже по Криму Україна працює дальнобійною зброєю, ми працюємо ефективно, ми вже скільки знищили на сьогоднішній день? 23 кораблі, ворожі кораблі, це колосальний результат. Ми так використовуємо різні види зброю власного виробництва. По-друге, британські Storm Shadow і французькі скальпи. Це ми вже використовували по Криму. Ми ніколи не використовували німецьку зброю дальнобійну. Чому? Тому що вони ніколи нам її не постачали.
тому я не буду говорити з Олафом, використовувати або не використовувати дальнобійну зброю, німецьку зброю, тому що її немає. Але вона нам потрібна, так, по-перше, перше питання, вона нам потрібна, але я поважаю його думку, це його право, погоджуватись або не погоджуватись. Але він не може нам рекомендувати, чи ми комусь іншому постачати її, чи ні, взагалі. Я думаю, що він би міг нам дати, але, наприклад, не давати дозволу, але просто нам він може, міг би нам надати зброю, але не давати дозвіл. Але це би продемонструвало підтримку. І те, що ось дивіться, ми починаємо підтримувати Україну, і також Німеччина підтримує третій пункт плану перемоги. А по другому пункту могли б сказати, ось ми передаємо цей арсенал, цей арсенал є, але без дозволу, для того, щоб перевірити, чи росіяни дійсно готові припинити цю війну, чи ні. І я думаю, це все. Угу. Так, я відповів на ваше питання. А що до НАТО, запрошення до НАТО? Він ніколи не сказав ні, але ніколи не сказав так. Тобто тут ми в процесі. Я вважаю, що